Ми довели до відома наших жителів громади про те, що оголошення карантину є надзвичайно важливим, і ми маємо всі дотримуватися ряду першочергових заходів щодо забезпечення усіх комунальних установ, закладів нашої громади. Стосовно рекомендацій зобов'язано скасувати або максимально перевести наради на засідання в телефонному режимі або режим відеоконференції і припинити особисті прийоми громадян. Також запроваджено щоденний температурний скринінг персоналу, негайно відправляти додому на самоізоляцію всіх працівників, які мають ознаки гострих респіраторних захворювань. Також на розсуд під особисту відповідальність керівників рекомендуємо тимчасово призупиняти такі об'єкти загального користування, як незалежно від форм власності, де може бути присутність більше як 10 осіб. Мова йде про всі культурні розважальні заклади, дитячі майданчики, фітнес-клуби, тренажерні зали, спортивні майданчики, стадіони, магазини, крім, звичайно, продуктових та аптек, ресторани, заклади громадського харчування, готелі, бари, кафе. Ми попередили керівників закладів, установ, організацій, всіх підприємств про персональну відповідальність за виконання цього розпорядження згідно чинним законодавством України.